зустрічаємо легендарний фронтовий танк Т-34. Виготовлений у 1943 році, він пройшов славетний шлях. Брав участь у визволенні міста Кривого Рогу, штурмі Берліну, у військових парадах перемоги в Німеччині. На батьківщину бойову машину повернула 7-ма танкова дивізія. Аутентичний танк Т-34 брав безпосередню участь у визволенні Кривого Рогу в лютому 44-го, а згодом він дійшов до Берліну. Це родзинка цьогорічного параду. Серед іншої техніки – вантажівки та автівки часів Другої світової. Серед місцем урочисто промаршували військові, представники місцевих вишів зі структури МВС, громадських організацій в козацьких одежах. Загалом подія зібрала декілька тисяч містян, числа представників ветеранських організацій, армійців, студентів, міських та районних чиновників. Через поважний вік міські урочистості цього року змогли відвідати не усі визволителі. Їх у Кривому Розі залишилось всього 6. Эта дата очень значительная. Почему? Потому что город Кривбас – это стальное сердце нашей Украины. Тут люди живут необычные. Тут очень много людей, те, что воевали, освобождали. Лично меня отец освобождал город Кривий Рог. В Центрально-міському районі пам'ятні заходи відбулись біля братської могили по вулиці Свято-Миколаївська. В урочистостях взяли участь близько 300 криворіжців. Вони вшанували пам'ять полеглих в Другій світовій війні. Народний депутат України Костянтин Глібович Усов. Ветерани, духовенство, депутати місцевих рад, військовослужбовці, учасники антитерористичної операції на сході України. В Металургійному районі на мітинг реквієм вийшли майже 300 містян. Серед них і криворізький нардеп Костянтин Усов. Але перед урочистим покладанням квіття до меморіалу слави парламентар завітав у гості до визволителя Кривого Рогу Івана Потапенко, якому наразі 94 роки. Коли він визволяв наше місто від німецько-фашистських загарбників, Івану Дмитровичу було 21. Зараз він один з небагатьох учасників бойових дій, які залишились у живих. Я запитав нього, що би він хотів сказати всім тим людям, які зберуться в цьому сквері, що би він сказав, якби він міг прийти? Він сказав: я не політик, я не дипломат. Я добре повоював за свою батьківщину, я добре повоював за Кривий Ріг, і я б зробив це ще раз. Меморіал слави перемога в Металургійному районі – це єдиний у місті, який жодного разу капітально не реставрували. Це не просто пам'ятник, а й братська могила, в якій поховано близько 100 воїнів часів Другої світової війни. Особи деяких бійців і досі не встановлені. Члени ветеранської ради Металургійного району звернулись до Костянтина Усова з проханням відновити меморіал слави. Тут люди похоронені, значить, і треба, щоб було все красиво, треба, щоб було все красиво, все добротно. І з цим обращаються ветерани, тому що, ну, самі бачите, в якому стані знаходяться. І от нам спасибо, нам Константин Глебович і наш ісполком, наш Геннадій Анатольович, от вирішили отремонтувати цей пам'ятник, ну, як подарок зробити нам, ветеранам. Те, що залишилися в живих, це дуже і дуже важливо. Криворізькі художники теж не оминули увагу цю дату. Зараз вони експонують свої роботи у Дніпрі. Усього представили близько 80 картин. Виставку присвятили 74-й річниці з дня визволення міста від нацистських загарбників. Я відбрав 6 робіт із тої серії, яка у мене постійно народилася. «Святая вода», і «Молодой дощ», и «Ночной город», и «Золотой век», и «Красота домашнего уюта», натюрморта. То есть я представил один натюрморт, два пейзажа, жанровую картину, одну и вторую. Думаю, что они достойно предоставляют. Насолодитися полотнами наших митців можна в художньому музеї Дніпра до 18 березня. Вартість квитка складає 30 гривень. Школярам та пенсіонерам трохи дешевше – 25. Олександр Фефілатів, Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко, Микола Нечепуренко. Підсумки тижня. Перший міський.